22 вересня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування, екології і раціонального природокористування. Порядок денний містив понад два десятка проєктів рішень. Частина з них стосувалася розроблення детальних планів територій міста. Рішення депутати приймали виважено з позиції, що усі вільні земельні ділянки, навіть ті, що станом на сьогодні занедбані, можуть бути привабливими для інвесторів. Тож їх місцева влада готова привести до ладу і на конкурсних засадах запропонувати суб'єктам господарювання. Зокрема, увагу звернули і на частину міського водосховища, що також має перспективи для розвитку. Даним планом по території пропонується збудувати об'єкт, сформувати земельну ділянку і використовувати його як рекреаційну зону в майбутньому. Це який? На Сімашко. От і полуостров намитий. Зарошить деревами, почистить його. Справа в тому, що воно ще з 98-го року вважається як незавершене будівництво. Чистка річки, так. Вона розпочата була в 97-98 рік, і так воно незавершене будівництво досі є. Але ж для того, щоб там навести порядок, в принципі, там можна сформувати нормальну рекреаційну зону для відпочинку. Для цього ми розробимо детальний план територій. А далі на конкурсних засадах, я думаю, з'явиться якийсь інвестор. Озвучили на профільній депутатській комісії і плани сформувати в місті ще кілька земельних ділянок під об'єкти комерційної діяльності. Рекомендувала комісія цього дня і внести зміни в сесійне рішення про розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під розміщення індустріального парку у південно-західній частині Сміли. Зараз у нас ідуть вже проєктні роботи по формуванню території індустріального парку, визначені потенційні учасники індустріального парку, які хочуть війти із своїм майном і ділянками, на яких воно розташоване, до складу індустріального парку. Є один учасник, у якого там є майно, але ділянка, на якій воно розташоване, потребує поділу. Тому ми доповнюємо наш дозвіл іще однією ділянкою, яку плануємо включити і поділити. Це на очисних там, так? Це територія радіоприладного заводу колишня. Тобто очисні, само собою, входять, там питань нема, а там, де забудовані об'єкти є. Це завод якийсь, так? Ми з'єднуємо самі поля фільтрації. І плюс ще приєднуємо частину радіоприладного заводу бувшого. Це все буде територія індустріального парку. Вона дає можливість учасникам індустріального парку отримати певні преференції там від держави. Тобто звільнення від ПДВ, відвізного мита, компенсація там якихось кредитних платежів. Далі, там пільги по сплаті землі, і там інші є, скажімо, стимули для того, щоб затягнути виробництво і розвивати його тут. Територія парку формується за рахунок 12 суміжних ділянок. Частина із них, так називаємо ділянки Greenfield, частина Brownfield, тобто вільні від забудови земельні ділянки і ділянки з будівлями. Які 4 часу не експлуатуються. Які не експлуатуються протягом не менше 5 років. В основному Браунфілд – це територія колишнього радіоприладного заводу, а Грінфілд – це поля фільтрації наші. Три учасника вже є, да, у нас? Потенційні, так. Вже три учасника є. Проєкт землеустрою на сьогоднішній день передбачає можливість поділу, об'єднання, формування земельних ділянок і одночасного зміни цільового призначення. І одна ділянка, яка входить в межі індустріального парку, учасник, скажімо, визначився з тими межами, які він хоче, для того, щоб ми потім не втрачали час іще на поділ, на формування її. Ми її формуємо одразу. Чергове підняли на земельній комісії і питання подальшої долі двох земельних ділянок, що нині використовує фермерське господарство «Степок». 9 гектар, інша 28 гектар. Термін дії договорів закінчується 27 грудня 2022 року. Відповідно до генерального плану міста, ця територія у нас передбачена
під розміщення виробничих потужностей. Підприємств, да, потужностей. Виробнича зона. І одна з цих ділянок, 49 гектар, у нас заплановано і рішення прийнято є про організацію там індустріального парку з логістичного напрямку. Це от там, де ми планували. Да, да, на Кам'янському шосе. В зв'язку з цим ми готуємо рішення про відмову в поновленні договорів оренди. Крім того, що ці ділянки і попередньо були отримані на аукціоні, і якби на сьогоднішній день, навіть якщо ми будемо мати намір їх далі поки що використовувати як СГ землі, то ми можемо провести аукціон. Але на сьогоднішній день діє закон про продбезпеку, який говорить про те, що договори оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які закінчились після 24 лютого, вважаються поновленими на один рік без волевиявлення сторін і без необхідності внесення відомостей до Державного реєстру речових прав. Тобто наше рішення про відмову, навіть якщо воно буде прийняте, дає їм можливість протягом року використовувати земельні ділянки без укладення договору про поновлення. Справа в тому, що взагалі землі, от ми ж зараз аналізуємо всі землі, які в нас є на території міста, різного призначення, в тому числі і СГ землі. У нас СГ земель там порядка 140 гектарів. Це не так багато, ми не аграрний, в принципі, ну, скажімо, місто. Ми на цих землях можемо заробити значно більше грошей, чим маємо від цієї оренди. Тому ці рішення приймаються для того, щоб у нас був вже варіант, щоб інше використання, можливо, це буде, я не виключаю, створене і комунальне якесь підприємство. Тенденція така пішла. Ми вирішили почати з цих земельних ділянок і придумати для них більш ефективне використання. Ну, а індустріальний парк – це одна із причин, тому що плани до війни у нас були, ви ж самі це бачили і пам'ятаєте. І ця територія була передбачена якраз теж під один із двох індустріальних парків. Тому сенс основний – максимально ефективне використання землі. Також у Смілі триває процес оформлення та узаконення раніше самовільно встановлених індивідуальних гаражів. Активно продовжують на теренах міста і роботу з інвентаризації земельних ділянок. Обговорили цього дня члени комісії також питання встановлення пільгових ставок орендної плати і плати податку за земельні ділянки, передбачені для розміщення об'єктів будівництва з метою стимулювання інвесторів. Нами запропонований такий варіант. Попередньо ми встановлюємо пільгу зі сплати земельного податку за такі земельні ділянки у розмірі 100%. Терміном на період проєктування і будівництва, але не більше 3 років. Такі ж зміни ми вносимо до положення про встановлення орендної плати і прописуємо, що плата на період проєктування і будівництва встановлюється у розмірі податку з урахуванням пільги. Тобто там ми повинні поставити якийсь коефіцієнт, відсоток від нормативної грошової оцінки. Но оскільки це ще йде рішення для обговорення, який розмір податку буде встановлений, ми не знаємо. Запропонують цю пільгу у розмірі 100% чи 50% або ще якусь. А орендна плата не може бути меншою за ставку податку, тому ми виписали таке формулювання. Просимо долучитися до обговорення з пропозиціями. Найближчим часом рішення планують винести на розгляд сесії Смілянської міської ради.